Заміну фільтрів та мембран розпочинаємо із того, що вимикаємо систему живлення та закриваємо вхідний кран, який встановлений за лічильником. Далі скидаємо тиск за допомогою крану, який встановлений за манометром після фільтру. Після того, як показники рівні нулю, кран повертаємо у вихідне положення. Фільтри в колбах встановлюємо нижньою стороною донизу. Після заміни фільтрів відкриваємо вхідний кран. Після цього відкриваємо кран по ліву сторону за манометром та скидаємо більше 60 літрів води. Постфільтри замінюємо аналогічно заміні до фільтрів. Колби встановлюємо нижньою стороною донизу та закриваємо кран по ліву сторону. Далі замінюємо 3 мембрани. При заміні до рук мембрани не беремо, тримаючи їх за упаковку та встановлюємо мембрани резинкою до двигуна. Після заміни фільтруючих елементів включаємо систему та набираємо воду в бак в кількості 150 літрів. Після того, як набрали воду в бак, вмикаємо кран між жовтою та синьою трубкою та закриваємо кран на синій крупці, а також кран біля лічильника. Далі вмикаємо кнопку «Промивка постфільтрів». Після того, як в баку воду було спущено повністю, закриваємо кран між жовтою та синьою трубкою. Вмикаємо кран на синій трубці та кран біля лічильника. Заміна фільтруючих елементів виконана, автомат готовий до роботи.